Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Завершення опалювального сезону залежатиме від середньодобової температури повітря. Вона має бути вищою за 8 градусів тепла протягом 3 діб. Про це нагадали у мерії. Нині стежать за прогнозами синоптиків та самої погоди, аби потім прийняти рішення про відключення столичних об'єктів від централізованого теплопостачання. З огляду на досвід попередніх років, це відбувається в межах 15 квітня. Водночас самоорганізовані будинки нині можуть самостійно вирішувати, чи продовжувати опалювальний сезон. Відносно закладів соціальної сфери і житлових будинків ми будемо орієнтуватися на температуру повітря. Після того, як температура підвищиться до плюс 8 більше, ніж 3 доби, ми будемо завершувати опалювальний сезон. Отже, бачимо, які коливання, якщо, повторюся, можливо, якщо в термомодернізованому будинку можна практично до нуля вже зараз прикрутити тепло, то в Хрущівці холодно. 6 тисяч поліцейських будуть охороняти правопорядок у столиці під час виборів. Про це заявив на брифінгу начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Він наголосив, що на виборчих дільницях буде задіяна лише поліція Києва, а от для охорони правопорядку в громадських місцях також залучать муніципальну варту, яка діятиме спільно з копами. Також він додав, що у Києві будуть працювати не менше 13 груп вибухотехніків-кінологів, понад 200 нарядів патрулів на вулицях та слідчо-оперативні групи. Наразі під наглядом вже перебувають окружні виборчі комісії, а вже з п'ятниці поступово під охорону поліції будуть брати дільничні виборчі комісії. З понеділка поліція, в тому числі поліція Києва, переведена на посилений режим несення служби. Щонайменше на кожній дільниці буде два співробітника поліції приходитись. Ще раз кажу, задіяні будуть всі наші підрозділи, підрозділи центрального апарату національної поліції. Є додаткові сили навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ. Починаючи з охорони доставки бюлетенів, закінчуючи вивозом бюлетенів, день голосування, все це відпрацьовано, і наша поліція, наші працівники поліції Києва навчені, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Сьогодні останній день, коли до списку виборців через суд ще можна внести інформацію про себе або змінити персональні дані. Про це у Фейсбуці нагадав міністр юстиції Павло Петренко та опублікував пам'ятку, як це зробити. Для цього до кінця доби потрібно подати адміністративний позов до місцевого загального суду за місцем розташування виборчої комісії. Якщо заява надійде до опівночі, то рішення має бути ухвалено негайно. При цьому наголошується, що судовий збір сплачувати не потрібно. Крім того, за словами міністра, суди напередодні виборів, а також у день голосування 31 березня, працюватимуть цілодобово, оскільки закон передбачає низку категорій скарг, які можуть подати учасники виборчого процесу, і які мають бути розглянуті невідкладно, зазначив міністр. До війни з Росією на Донбасі від початку доби сьогодні на передовій утримується режим тиші, а у середу окупанти здійснили у бік позиції об'єднаних сил 13 обстрілів, при цьому переважно із важкого озброєння. Зробили 117 артилерійських пострілів снарядами калібру 122, 120 та 82 міліметри. Бойовики обстрілювали українських військових з артилерійських систем, мінометів, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А втрат серед наших бійців не було. За даними розвідки, командування російського окупаційних військ посилює підготовку мобілізаційного резерву. Водночас окупаційна адміністрація шляхом залучення певної частини жителів тимчасово окупованої території Донбасу до мобілізаційних заходів планує штучно обмежити кількість громадян, які змогли б приїхати на виборчі дільниці 31 березня цього року для участі у виборах президента України. Британська телерадіомовна корпорація BBC вибачилась перед президентом України за некоректну статтю і виплатить грошову компенсацію. У випуску новин та у статті річної давнини йшлося про те, що Петро Порошенко начебто заплатив 400 тисяч доларів особистому юристові Дональда Трампа Майклу Коену, аби розширити формат і збільшити час переговорів на зустрічі президентів. Юристи Порошенка звернулись у суд, і після розслідування британська Феміда дійшла висновку, що мовник зробив хибне повідомлення і постановив принести вибачення та виплатити компенсацію. Цитую. «Ми вибачаємося перед Петром Порошенком за будь-яку спричинену шкоду і згодні відшкодувати йому збитки та судові витрати».
За тиждень зачистки незаконної реклами на вулицях Саксаганського зняли вже 86 вивісок. Щоправда, це тільки сьома частина роботи. Комунальники демонтовують ту рекламу, власники якої не йдуть на контакт і не виконують умови приписів, що отримують від міста. Під час сьогоднішньої чистки чималої частини фасаду п'ятиповерхової історичної будівлі керівництво ювелірного магазину недоволено спостерігало, як відпилюють їхні вивіски. Однак заборонити демонтаж не мають права, бо отримували вже не одне попередження, пояснили представники міської адміністрації. Ви ж знаєте, що вони незаконні у вас на фасаді, але ви нічого. Я передала все в офіс, да. А вони приймають рішення. Тобто це таке відношення до міста і до містян, правильно? Ну що ви знаєте, що вони незаконні, ви передали, але це, ну скажімо так, неважливо для вас. Так? Для мене лично? Да. Для меня лично, так. Ну я не знаю, честно говоря, нормативы, какие сейчас должны быть. А мы же роздаємо. Нормативы це два роки тому прийняті. Керівники підприємств на цій вулиці отримали попередження, зауваження. І хочу подякувати, що велика кількість цих представників малого бізнесу відреагували і демонтували саме ці конструкції, які не відповідають вимогам, які зіпсують зовнішній вигляд нашого міста. Є деякі, які не відгукнулись, і ми вимушені в примусовому вигляді, ви бачите, автівка за мною знаходиться, демонтувати з допомогою міських служб. На оболоні цієї ночі планово промиватимуть мережі. У зону робіт з 11 вечора по 5 ранку потраплять будинки на 8 вулицях. Це Йорданська, Архипенка, Приозерна, Малиновського, Прирічна, Тимошенка, проспект Героїв Сталінграда та частина Оболонського проспекту від вулиці Малиновського до станції метро Мінська. На цей час Київводоканал не рекомендує користуватися водою з-під крану для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. Після профілактики воду потрібно спустити. Якщо вона прозора і не має стороннього запаху, користуватися нею цілком безпечно. Понад 12 тисяч киян хворіють на цукровий діабет. Часто недуга починається непомітно, ви можете навіть не здогадуватися про неї. Однак, якщо вчасно діабет не виявити, наслідки можуть бути незворотніми. Для своєчасної діагностики, лікування та профілактики ускладнень цукрового діабету у столиці з кінця минулого року запрацювало 11 кабінетів. Діабетичні стопи обстежитися можна в кожному районі міста. Нове сучасне обладнання дає змогу визначити діагноз та ступінь захворюваності на цукровий діабет, аби лікар в подальшому міг призначати лікування. Лише у цьому кабінеті у поліклініці Солом'янського району вже обстежилися 136 пацієнтів, з них у 91-го виявили ускладнення цукрового діабету. На этом аппарате мы обрабатываем стопы у пациентов, которые имеют глубокие трещины, натоптыши, мозоли. Для чего? Это все ворота входящей инфекции. Если это не устранить, то на месте данной патологии развивается флегмона, затем гангрена, а затем высокая ампутация. Поэтому для того, чтобы человек жил, он должен вовремя проходить обслуживание. Здається, зовні нічого особливого, але разом з тим, я вже казав, у нас більше 250 ампутацій кінцівок ніг було виконано в 2018 році людям, які хворіють на цукровий діабет. Це їхня біда, їхня загроза. Якраз завдяки таким кабінетам ми сподіваємося, що таких ампутацій як мінімум стане менше. І ми говорили тут про раннє виявлення все-таки захворювання. Альтернативи каштанам на Хрещатику у мерії поки не розглядають. Збереження саме цих дерев нині є пріоритетом для міста, повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, серед киян проводили опитування, які насадження їм більше подобаються, окрім каштанів. Містяни обрали також вишню та платан. Однак саме каштани є першим у списку, що висаджувати на Хрещатику. Я особисто сподіваюся, що ми знайдемо шлях, який дозволить нам зберегти каштани в такій от дуже таких складних умовах. Я говорю про лункову частину Хрещатику, де через 50 сантиметрів вже складний трафік автомобілів. Загазованість, зміст газів перевищує декілька разів всі норми. Засоленість ґрунтів. Розуміємо, як Хрещатик прибирається, скільки солі вона потрапляє в ґрунт безумовно.
Французька весна розпочнеться в Києві повітряно-цирковим вуличним дійством. Про це повідомляє офіційний портал Києва. Фестиваль стартує цієї суботи о 20:30 на Софійській площі виставою французького колективу «Транс Експрес», де музика, візуальні образи та неймовірні акробатичні трюки небесно-повітряної феєрії захоплять серця глядачів. Повну програму фестивалю виклали на сайті Французького інституту в Україні. І через підготовку до суботнього шоу з 20-ї сьогодні та до першої ночі п'ятниці та у суботу з 8-ї до 11-ї вечора частково вимкнуть зовнішнє освітлення на Софійській площі, Володимирській вулиці і Урильському провулку. Крім того, з 19-ї до 23-ї години на прилеглих до площі вулицях 30 березня заборонять рух транспорту, натомість його не припинятимуть Хрещатиком. Усі зміни в роботі комунального транспорту в суботу дивіться на сайті Київ. Що ж, в мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Після блоку новин в ефір вривається Василь Климчук з програмою «Київ Лайв». Будуть говорити про передвиборчий синдром, скажімо так, тобто психологічний стан виборців, на який накладається ще зміна часу. Ну, а за мить Роман Сагай про новини спорту, тож не перемикайте, буде цікаво. Моє вітання в ефірі «Актуальні новини зі світу спорту». Абсолютний чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик відмовився від пояса WBA і не боксуватиме з росіянином Денисом Лєбєдєвим. Про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Таким чином Усик ще раз підтвердив перехід у супертяжку вагову категорію. Чим раз гостріша боротьба триває на вершині турнірної таблиці в першій лізі чемпіонату України з футболу. У 20-му турі у Києві відбулася битва представників групи лідерів – столичної «Оболоні Бровар» та харківського «Металіста 1925». Рівна безкомпромісна боротьба з великою кількістю небезпечних моментів призвела до взяття воріт лише раз – на 36-й хвилині. Після подачі кутового м'яч у ворота гостей проштовхнув Євген Шевченко. Після цього могли відзначитися як кияни, так і харків'яни. Апогею напруження на полі досягло вже у доданий арбітром час. Фани «Металіста» влаштували піротехнічне шоу, через яке рефері ледь не вивів команди з поля. Потім гарний момент мали харків'яни, а кияни згаяли чудовий вихід один на один. Отож, 1-0. «Оболонь» наразі в турнірній таблиці четверта, а «Металіст» – третій. У столиці відбувся 21-й кубок ретро. Цьогоріч турнір пройшов під гаслом «Футбол об'єднує». Першими кубок розіграли дитячі команди. У фіналі зійшлися 11-річні вихованці футбольних клубів «Шахтар Донецьк» та «Олімпік Київ». Гірникам вдалося виграти лише у серії пенальті. Нагороджували переможців легенди київського «Динамо» Олександр Заваров, Іван Яремчук та Олег Саленко. Невдовзі вони самі вийшли на поле. Окрім команди легенд «Динамо», у кубку змагалися збірні журналістів і дипломатів. І, власне, ФК «Ретро». Головний трофей під акомпанемент березневої заметілі розіграли легенди «Динамо» і «Ретро». Основний час переможця не виявив, а у серії пенальтів влучнішими виявилися синьо-білі легенди. Вони і здобули кубок. У матчі за третє місце журналісти перемогли дипломатів. Такий турнір має і розвиватися, тобто приобретати більше команд, щоб участвували, якийсь ажіотаж, щоб більше був, як би, це саме. Тому ми соскучились всі за хорошим футболом, скажімо так, в Україні. Parece una iniciativa muy importante. Це дуже серйозна і хороша ініціатива. La socialización de este deporte. Socializarse этого спорта, да. La posibilidad de crear este espacio tan hermoso en cuanto a infraestructura. Такі турніри, пространство такое, да, место, чтобы ребята могли заниматься. Наша інституція завжди та. Це справді популяризація футболу, дитячі команди грали також. Вони бачать тут зірок, бачать коментаторів, ведучих телевізійних програм. І таким чином вони розуміють, що цей зв'язок дуже близький, і вони однозначно підсилюються в своєму бажанні займатися футболом. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!